Вітаю вас, шановні миколаївці. Ви дивитесь телеканал Миколаїв. Програма «Чим живе область» з вами сьогодні. Я Віолета Арджіня. І у мене в гостях голова братської райдержадміністрації Олена Кузьміна. Вітаю вас сьогодні у нас в студії. Отже, ми сьогодні будемо говорити про братський район. Яка ситуація на сьогоднішній день в братському районі? Отже, до вас перше питання: чим доводиться займатися цими днями? Які є актуальні питання у вашому районі на сьогоднішній день? Ну, на сьогоднішній день саме найактуальніше питання – це збір урожаю, який закінчується, збір пізніх посівів соняшника, підготовку землі до зябу – найосновне питання. Потім стоїть питання опалювальний сезон в всіх навчальних закладах, всіх школах, всіх лікарнях, ФАПах. Ну і, звісно, кінець року, використання цих всіх бюджетних коштів по програмам, які надійшли субвенції, це ще самі головні питання. Угу. Тож давайте по черзі розберемо детальніше. Давайте. Зі збором врожаю, які вже цифри, які вже маленькі перемоги в цьому році з врожаєм? Да. Ну, з початку року планувався на багато більше збір урожаю з гектара. Але в зв'язку із погодніми умовами, всі знаєте, в цьому році було недостатня кількість опадів, то трошки хотілося б більше б урожаю, щоб було. Але на сьогоднішній день у нас в районі здійснюють свою діяльність 6 крупних сільськогосподарських підприємств. Це СПП Куйбишева, СТО Мічуріна, ПРАТ Добробут, СПТ Урожай, ПАД Вікторія і СП Сергіївка – це найбільші із підприємств, а то фермерські господарства. Ну, на сьогоднішній день по оперативній звітності зернові культури зібрали на площі 45 тисяч гектарів із середньою урожайністю 26,4 центнерів з гектарів, намолочено 119 тонн зерна. Це пшениця, ячмінь. І далі на кукурудзу зібрано на площі 12,8 центнерів тисяч гектарів із середньою врожайністю 19,5 центнерів з гектара. Подсолнуха зібрано на площі 29,9 тисяч гектарів, середньою врожайністю 15,8 центнерів з гектара. Показники в нашому районі трошки більші, ніж обласні, це середні. Ну, під урожай зараз 18-го року засіяно 25 тисяч гектарів землі озимої пшениці і ячменю. Закінчується збір уже пізніх посівів соняшника і готується, триває оранка зябу. Ну, так, в цьому році впорались. Так, да, в цьому році впоралися, можна сказати, рік закінчується. По сільському господарству, я можу сказати, в цьому році у нас збільшилось поголів'я корів 1152 голови, збільшилось на 163 голови в районі, але зменшилась кількість у нас поголів'я свиней із 570 голів свиней, зменшилось у нас на 306 голови. Ого. І зв'язку з африканською чумою свиней, яка була виявлена в районі, зменшилось поголів'я свиней. Боротьба якась відбулася з африканською чумою? Чи ще продовжується? Ні, в нас вже поки що все закінчилося, надіємося, більше такого не буде. Випадків таких не буде, все минеться. Ми на це надіємося. Дай Боже, оскільки сільськогосподарський район, стан доріг, як зазвичай, в таких районах не дуже. Який стан доріг у вас на сьогоднішній день, ведуться роботи? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, дивіться, стан доріг, звісно, хотілося б кращого. Звісно, що дороги не в ідеальному варіанті і не по стандартам тих, які ми плануємо і хочемо, щоб були по європейських стандартах. Дуже великі необхідні кошти для того, щоб постали такі дороги якісні. Але в цьому році в нас з районного бюджету виділено кошти 1 830 000 для дорогу. Ми зробили обласного значення, із районного бюджету виділи кошти на дорогу обласного значення Братське-Цибульки і в другому напрямку Братське-Макарово.
це загальна сума. По сільським бюджетам в цьому році виділено десь близько мільйона. Це сільські дороги комунальної власності їхні, зроблені поточні ремонти, ямкові роботи, частково асфальтом покрите покрівля. Ну, такі суми в цьому році виділялися. Але ж надіємося, що все ж таки держава потурбується і може на обласні дороги будуть виділяти і будемо робити дороги обласного значення і місцевого значення. Скільки да. відсотків доріг вашого району вже відремонтовано і скільки відсотків планується? Ну, плюс-мінус, приблизно, так скажіть. Я ці цифри вам просто навіть сказати не скажу, бо дуже багато необхідно робити, да, іменно місцевих дорог. Треба робити траса на Братське-Вознесенське по стороні Вознесенського району, дуже в жахливому стані. Хотілося для того, щоб ОТГ, які знаходяться на трасі Братське-Вознесенське, приділили трошки уваги дороги обласного значення, виділили кошти для ремонту цієї основної траси. Угу. Не вистачає, як завжди, коштів. Так, да, не вистачає, як завжди, коштів. От, до речі, ви сказали про ОТГ. Це процес децентралізації. Як він відбувається в вашому районі? Які вже є успіхи, якщо вони є? Розкажіть нам про децентралізацію. Ну, ми вже скільки років працюємо над цією програмою, над децентралізацією, над цією реформою. Але ж після того, як затвердили області перспективний план, і наш район планувалося зразу 4 об'єднаної громади, а потім після затвердження перспективного плану області у нас планується одна громада, Братський район. Це, самі розумієте, дуже великий і об'єм роботи для того, щоб об'єднати весь район в одну громаду. Проводимо зустрічі, проводимо сходки громадян. До нас приїжджали одноразово в район Офіс реформ Миколаївський, вели роз'яснювальну роботу, працювали з головами сільських рад, з населенням. Ну, але на сьогоднішній день поки що результата немає, одної громади поки що немає, але йдуть перемови із сільськими радами, сільськими головами. Ну, ми надіємося, що може на наступний рік все ж таки зробимо прорив і зробимо одну громаду. Але чому так? От як ви думаєте, як людина, як голова Братської райдержадміністрації, чому гальмується цей процес? Чому все ж таки йдуться перемовини, ведеться робота, у багатьох районах вже працює цей процес, запущено процес децентралізації, а в вашому районі поки що немає цього? Ну, ви знаєте, щоб убрати слово «добровільне», я думаю, воно б зразу об'єдналося. По-перше, мабуть, ну, це особисто моя думка. Голови сільських рад, не можуть вони ще. Є голови сільських рад, які ініціюють. Перелаштуватися не можуть. Да, вони просто не розуміють, в чому буде покращення і які, може, будуть надалі їхні дії. Ну, мабуть, і, може, не хочуть втрачати свою роботу або бояться перевиборів. Ми просто не можемо зрозуміти, чому так себе вони ведуть. Ну, багато людей бояться чогось нового. Да, чогось нового, змін. Мабуть, більше бояться якихось змін. А от в освітній галузі, чи боїтесь ви змін в освітній галузі? У нас було запущено вже в цьому році, в 2016 році, нові реформи у галузі освіти. Це нові школи «Опорна», школа «Нова українська школа». Чи було запущено в цьому році у вас? Да, в нашому районі також запущено. Влітку на сесію районної ради ми проголосували про опорну школу Новомар'ївську школу. І з нового року у нас вона вже буде працювати з 1 січня. Процедура вже йде на опорну школу. Але для того, щоб зробити опорну школу, ми в цьому році влітку зробили... Депутати районної ради проголосували для того, зменшити ступінь, щоб зробити філії для опорної школи, зменшить ступінь. Да. Зменшили ступінь Михайло-Жуківської школи. І все, Михайло-Жуковської школи, да. А потім переводимо. Ну, процедура запущена, йде просто процедура, там більше півроку для утворення опорного закладу. Тобто вже ми все плануємо. Влаштовано, да. І вже ви готові повністю запустити цю програму у січні, да. Тобто січні з другого місяця. Семестру. Да. А,
Чи буде працювати підвіз учнів у шкільному автобусі? Уже на сьогоднішній день до цього опорного закладу, так як ми зменшили ступінь Михайло-Жуківської школи, дітки повністю всі підвозяться, залишилася тільки початкова ланка в школі. Підвозиться з Григорівської школи, туди дітки підвозяться в школу. Уже процедура є, повністю по підвозу, все налагоджено, працює. Ми повністю готові. Залишилося, можна сказати, формально бумажні документи для оформлення опорного закладу. А так уже там повністю ми все зробили. Ну, наскільки я розумію, зробили опорну школу, це все ж таки означає, що були школи, в яких був недобір учнів. Да. Чи була необхідність цьому році закривати які школи недобором учнів? Ні, в цьому році ми зберегли всю мережу шкільних шкіл, не одна школа не закрилася. Ну, що буде з 1 січня, просто говорити. Я не можу сказати, що буде з 1 січня. Ви самі знаєте, яка йде реформа, яке буде фінансування. Уже прийде 1 січня. Ми плануємо заходи, звісно, для закриття шкіл не одної не буде. Початкова ланка все залишиться в кожному населеному пункті, де була школа. Але, може зменшення ступінь шкіл відбудеться. Ну, але ж якщо це опорна школа, то певні школи все ж таки закриються, я так. І так думаю, що ні. До опорної школи буде. У нас школи не закриваються. Да, це в зв'язку, якщо вже не буде відсутність буде дітей у школі, розумієте, коли батьки виявляться бажання батьків перевести дітей в іншу школу, де більш якісна освіта, де надають якісь результати, то вже це вже буде вирішувати. В тому випадку. Є ще одна галузь соціального життя, яку я не можу запитати. Я питаю всіх голів райдержадміністрації. Це медична галузь, дуже необхідна для нашого життя. Який стан у вашому районі? Чи була необхідність також закривати структури медичної галузі? І в якому стані на сьогоднішній день медицина у вас? Ну, значить, в нашому районі стан медицини. Хотілося, звісно, б кращого і обслуговування. Не вистачає у нас лікарів, фахівців, спеціалістів, які повинні забезпечувати повністю всю нашу лікарню. Ну, ми війшли до Вознесенського округу, працюємо. На сьогоднішній день поки що все працює, нічого ми не закривали, поки що не плануємо. Як надалі буде і як будуть йти переговори із Вознесенським округом, надалі будемо йти. Дуже по медицині, звісно, ситуація трошки складніша на сьогоднішній день, але працюємо, допомагаємо, вирішуємо питання по лікарні, по медичним лікарям, але ж все ж таки відбулося скорочення, яке в минулому році ще відбулося скорочення, в цьому році скорочень ніяких не було, але ж медична галузь – це дуже-дуже проблемно, так можна галузь сказати. Ми, хоча навіть лікарні допомагаємо, у нас лікарня опалюється, у нас дуже тепло, заключені договори із нашим газовим господарством на постачання газу, для того, щоб було тепло, але ж перевели в минулому році на альтернативні види палива на пілети. Укртепло займається. В тому році було тепло, надіємося, в цьому році деякі там негативи, які були, я думаю, це все уладняємо, все в робочому порядку. В лікарні тепло, люди задоволені, харчування в нас дуже добре в лікарні. То, є проблеми, але ми їх вирішуємо на місці, коли вони... От, до речі, ви говорили, що тепло в лікарнях. Чи тепло лише в лікарнях? Як підготовка до опалювального сезону триває, чи вже запустили ви його? У нас підготовка до опалювального сезону закінчилася, можна сказати, на 95% ми повністю готові до опалювального сезону. У всіх навчальних закладах, всіх лікарнях, всіх ФАПах, всіх освітніх закладах, культурних закладах, в центрах ПСМД завезено вугілля, завезені дрова. Трошки є проблема, яка не завезена вугілля до освітніх закладів, але на сьогоднішній день поставка йде, до 15 числа нам завершують повністю поставку вугілля. На сьогоднішній день по нормі нам необхідно 210 тонн, 126 тонн вугілля завезено, залишилось 84, є час до 15 жовтня, до опалювального сезону повністю закінчимо, у нас проблем із опалювального сезону немає. Деякі були нюанси по школам, то замінені вузли обліку газу, все це зроблено, до 15 числа
ми можемо включатися і топити, і опалювати. Але ж будемо дивитися, як буде температурний режим. Самі розумієте, економія відбувається у всіх, то як тільки наступлять плюс 8 суточна температура, потім зразу включаємо всі котли, всі це, в нас з цим проблем немає, ми повністю готові. Я думаю, що це чудова новина для наших глядачів, особливо для тих, хто дивиться нас з братського району. А чи є у вас проблеми з робочими місцями? Чи шукають люди роботу? І чи є у вас робота? Ну, звісно, як і, я думаю, по всій території України є проблема і з робочими місцями. Хотілося б, звісно, щоб робочі місця були такі, вже, знаєте, як на підприємствах. Але в нашому районі немає ні одного великого підприємства. У нас тільки переробні фермерські господарства, цехи підсобні, які переробляють продукцію свою сільськогосподарську, печуть хліб, хлібобулочні вироби, сою роблять, корми тваринам переробляють. Отакі в нас, в принципі, можна так сказати, якщо хто не працює на якісь організації і на таких фермерських господарствах, ну, майже неможливо устроїтися на роботу. Робочих місць дійсно не вистачає. Оскільки у вас дуже багато підприємств і підприємців, особливо сільськогосподарських, чи готові інвестувати у ваш район підприємці вашого району? Ну, сказати, щоб сильно вони готові інвестувати в район кошти, ну, інвестують, звісно. Для в цьому році у нас освоєно на 71,6 мільйонів гривень капітальних інвестицій, що майже у два рази більше, чим за минулий рік. Влажують кошти, досягають своєї цілі, хто що планує. Ну, обсяг реалізованої реалізації промислової продукції у нас складає 31,5 мільйонів гривень, що на майже на 19% більше минулого року. Звісно, кошти влажують, але влажують кошти в свої підприємства, в свої фермерські господарства, в свої на розвиток своєї підприємницької діяльності. Да, зараз в даний час у нас в районі працює робоча група по розробці проекту соціально-економічного розвитку району на 18-20 роки. Я думаю, в грудні місяці на сесії це буде затверджено. Розробляються всі, підключені дуже багато людей, які розробляють цю соціально-економічну програму. Ну, такі показники. По бюджету можу трошки сказати, що в цьому році ми зробили, так можна сказати, прорив по земельному податку, яку підняло ставку відсоток грошової оцінки до одиниці. Це на наступний рік, 18-й рік, сільські ради будуть отримувати за земельний податок на 6 мільйонів гривень більше прибутку своїх, по своїм сільським радам для вирішення своїх соціальних проблем, і так само і доріг, і там в кожній сільській раді є свої проблеми, і дороги в тому числі. 6 мільйонів гривень – це для району теж дуже великі кошти. А так, виконання бюджету по всім сільським радам виконано всі на 100%. Ще рік не закінчився, а вже є перевиконання бюджетів сільських, селищної ради. Ну, я думаю, що ми справляємося з усіма показниками, які необхідно, ну, тобто в бюджет для, щоб жив район. В бюджет за 17 рік ви вклались? Так, да, ми вже на сьогоднішній місяць, на 9 місяців ми вклалися в розвиток, ідемо по, звісно, тому плану графіку, яку, я думаю, до кінця року проблем немає, у нас вже йде перевиконання і по сільським радам, і по селищним, і районний бюджет трошки ми не цей, ну, я думаю, до кінця року все буде добре. Планувати бюджет на 18 рік будете так само, як в минулому році, чи будуть якісь зміни? Будуть, звісно, зміни. Планується, вже йде планування бюджету на 18 рік. Також в грудні місяці будемо затверджувати на сесії районної ради. Уже майже всі сільські бюджети надали до районного фінвідділу свої проекти. Планується, робота майже закінчується по фінансуванню бюджету, плануванню, вірні, бюджету. На 18 рік. Я дивлюсь... Звісно, він буде більший бюджет, ніж в цьому році, тому що і по податкам, по находженням, і по всім програмам, яким, надіємося, що буде кращий рік.
Дякую. Я дивлюсь, ви така господарочка, у вас все налагоджене, усюди робота. Ми стараємося з усіма. Працюємо, дуже добре працюють заступники. Перший заступник Шарата Антонія Анатолійовна, Бунько Андрій Миколаєвич, по гуманітарним питанням, всі керівники структурних підрозділів. Ми працюємо в одній команді, у нас немає суперечок, у нас немає із районною радою, у нас налагоджено всі відносини, компромісів ніякі немає, ми одна сім'я, ми одна команда, ми прийшли в район, ми повинні працювати разом і піднімати район для належного рівня, і щоб були задоволені наші жителі нашої громади. Дякую. Ви на посаді вже 3 роки. Які успіхи, чим ви пишаєтесь особисто, ви зробили за ці 3 роки? Ну, я говорити не буду, чим я пишаюся всім, все, що зроблено в районі, кожною людиною, кожним керівником, але це нехай скажуть люди, що ми зробили. Ну, все ж таки ж зроблено якась дуже робота. Багато зроблено, дуже багато, да, дуже багато зроблено і об'єктів, і ремонти шкіл, і ремонти і доріг, і шкіл, і кожний навчальний заклад, і де і ФАПи. Ну, дуже великий об'єм роботи зроблено. Кожний день, повірте, працюємо, не відпочиваємо. Які плани на майбутнє у вас є? Що ви ще намагаєтесь встигнути, що ви ще хочете встигнути? Що на сьогоднішній день найактуальніше ви вважаєте, що треба необхідно першочергового вирішення? Ну, першочергове вирішення, у нас стоять плани на майбутнє, це все ж таки децентралізація. Угу. Потім друге, у нас стоять заклади освіти. Тому що така мережа, ну ви самі розумієте, не буду говорити вже на телебаченні так офіційно, просто друга галузь – це освітня галузь, потім медична галузь. Да. З цими галузями треба працювати і треба вирішувати ці всі нагальні питання, які на сьогоднішній йдуть. Реформування – це болісна тема, болісна реформа – це взагалі болісні всі теми, ми хочемо, ну, привикли жити по одному, але треба перестраюватися на інший лад, на краще. Дякую. Які пріоритети ви ставите в своїй роботі? Ну, які пріоритети я ставлю? У вас дуже гарна команда, ви самі щойно розповіли, да, про це. Дуже гарна. От що найголовніше, коли ви приймаєте якесь рішення? Що найголовніше? Та головне його вирішити. Коли приймаємо рішення, головне вирішити, позитивно вирішити це рішення. Ну, мій пріоритет, щоб скільки б я не працювала на цій посаді, щоб були задоволені всі мої жителі мого району, моєю роботою, моїми показниками. Ну і все, щоб було добре. От, до речі, стосовно жителів, як співпрацюєте, чи співпрацюєте ви з громадою? Як, звісно, часто спілкуєтесь? Дуже часто спілкуємося. Проводимо і виїзні прийоми громадян в кожній сільській раді. Виїзні прийоми, прийоми щотижневі у мене в четвер, щочетверга прийом громадян. Працюємо і, повірте, і на вулицях, і де спілкуємося, де кругом приймаємо людей. Немає такого, щоб ми не прийняли не одну людину, не відповіли, не допомогли, стараємося по можливості, згідно закону, ми все допомагаємо, вирішуємо всі питання. Дякую, дякую, що були сьогодні з нами присутні. Я вам бажаю успіхів і завершити цей рік, я вам бажаю успіхів почати 18-й рік, вдало завершити всі ваші плани, і нехай будуть ще багато-багато планів, які ви зможете з легкістю впоратись з ними. Дякую. Ви дивились «Чим живе область» на телеканалі Миколаїв. Сьогодні у нас в гостях була Кузьміна Олена Петрівна, голова Братської райдержадміністрації. Ми говорили про Братський район, як розвивається інфраструктура і всі інші галузі в Братському районі. Я думаю, що ми почули достатню відповідь, щоб зрозуміти, що Братський район процвітає і намагається робити все на краще. Да. З вами була Віолетта Розіян. Дякую, що залишаєтесь на телеканалі Миколаїв. До зустрічі!